світ одягається у блакитне сьогодні, день поширення інформації про аутизм. Це не хвороба, це особливість розвитку, що характеризується дефіцитом соціальної взаємодії та спілкування. За статистикою, один із 68 малюків народжується з аутизмом. На кожну дівчинку з аутичними розладами 4 хлопчики. Саме тому і колір акцій блакитний. В Україні в нього теж вбралися, бо у нас таких діток понад 7 тисяч. І для батьків справжній виклик – просто знайти їм друзів. Ірина Заславець далі. Звичні нашому вухові звуки для них заголосні, світло заяскраве. Вони живуть у своєму світі, не люблять дотиків, навіть подекуди, коли це обійми мами. Інколи людям може здатися, що вони поводять себе дивно, але цей стан має назву – аутизм. І сьогодні про нього говорить увесь світ. Це так почувається дитя з аутизмом на дворі. А так у звичайному торговельному центрі. Вони мало коли бувають у людних місцях, але нині дві мами з такими дітками зустрічаються біля кінотеатру. Так, як його навчили здороватися, так вони здороваться. П'ятирічний Микита не говорить, але дуже любить все випробувати на дотик. М'якенький мікрофон вікон одразу вабить. Ух ти! Яка красива штучка. Втім, незнайомий звук умить виводить із рівноваги. І Таня потрогай. Все. Таня буде журналістом тепер, так? Ну, то вона хоче зразу все. Така поведінка притаманна діткам із аутизмом. Їхній стан – найперше дефіцит соціальної взаємодії та спілкування. Те, що нове, вона сприймає на відчуття її. Ну, вона, бачите, так медленно, так все потихеньку, так акуратно, наче уліточка, я її називаю. Таким, як Микита і Таня, у світі народжується кожне 68 маля. На 4 хлопчиків із аутизмом – одна дівчинка. І хоча мами переконують, вони такі, як усі, лише трішки особливі, суспільство все одно сприймає їх вороже. В останнє час він вже виходить із свого міра і більше інтересується окруженням. Вот. Ну, бачите, реакція у нього ще така, ну, для окружаючих не особо понятна і, ну, це немножко розстраює, коли люди не розуміють, чому. Ну, вони думають, що це невоспитаність, хоча на самом деле це просто його потребності. Аби змінити ставлення суспільства до діток із аутизмом, асоціація Child.ua організувала фотовиставку «Відкрий своє серце для дружби». Участь у ній взяли 50 маленьких українців, половина з поміж яких з аутизмом. На світлинах дітей не відрізнити, та головне, кажуть організатори, вони подружилися. Приміром, Злата, донька телеведучої Вікторії Щелко, під час фотосесії остерігалася дівчинки, з якою потрапила в пару, і довго розпитувала маму, чому та дивно себе поводить. А зараз ось як її називає. Це моя подружка. Вони вже почали спілкуватися, дружити. Мами, у яких діти особливі, за них просто б'ються. Ви собі не уявляєте, скільки труда кожен день покладає ця мама, аби виховувати цю дитину. Це те, про що потрібно казати. Всій Україні, всій державі, всім людям не треба боятися таких дітей. А такі красиві улыбаються. На одній зі світлин і Микита, як зазвичай, затуляє обличчя. Він з мамою спершу роздивляється фото інших діток у холі кінотеатру, а потім іде до зали. Перше в житті. Звичайний кінопоказ для людей з аутизмом – страшенний стрес. Та нині для них спеціально лишать пригашене світло, а звук фільму притишать. Мені жаль. Юля спершу за звичкою затуляє синові вушка, але дитя заспокоюється. Йому подобається те, що він бачить на екрані. То це малятко народилось. Адаптований для діток з аутизмом показ раз на місяць влаштовуватимуть кілька мереж столичних кінотеатрів. Таким чином вони долучилися до інформаційної кампанії зі створення дружнього простору для особливих дітей. Аби ж проінформувати якомога більше людей, перед кожним фільмом глядачам ще й показуватимуть соціальну рекламу, участь в якій взяли українські зірки. Вони різні, цікаві, але в жодному разі не чужі. Відкрий своє серце для дружби. Нині підтримати діток з мамами вони прийшли повним складом, бо для них то теж важливо. Співачка М'ята не поточнює деталей, але зізнається, це і її персональна історія. Вони можуть не дивитися в очі, вони можуть боятися звуків, гучних, світла, але вони можуть бути і геніями. Серед таких геніїв, до речі, Моцарт, Ньютон, Ван Гог, Ейнштейн, Стівен Спілберг та Білл Гейтс. Люди з аутизмом можуть розв'язувати складні математичні задачі та мати феноменальну пам'ять, бути надзвичайно
надзвичайно обдарованими, але кожному з них потрібно більше часу, аби навчитися чогось простого. Аутизм не виліковний, але поведінку дитини можна скоригувати. Для цього стан треба виявити якомога раніше. Я тебе люблю, звісно. Микита з мамою з кінопоказу виходять усміхненими. Цей один, нехай і маленький бар'єр, для них здолано. Нам важливо знати, що нас приймають, нас розуміють, нас підтримують. Ірина Заславець, Олександр Данілов, програма «Вікна СТБ».